Євромайданом. Ви були, приєднувалися, підтримуєте? Я з Києва, тому я там завжди приєднуюсь і там майже живу. А в особистому просторі щось помінялося в особистому житті? Нічого не змінилося. А з чого ви очікуєте від 2014-го? Очікую гарного життя, щоб з України все було в порядку. Ну і щоб жилось там добре. Многими побідами і тяжкою роботою. Які саме перемоги? В баскетболі, в спорті, та й в житті теж. А які очікування у вас від року прийдешнього? Посмотримо. Год покаже. Мені загадувати не люблю. Ну, ви все одно ж хочете там, не знаю, щоб може в особистому плані щось йшло як по маслу, чи перемог було більше. Ну, це само собою, побіди завжди хороші. Я ж говорю, життя покаже. Загадувати не люблю. Тільки хорошим. А в цьому році пройшло багато подій, які принесли багато впечатлень в моїй житті. А поділіться з нашим телеканалом, що саме з вами сталося? Ми поженились в цьому році, це, мабуть, найбільше досягнення за цей рік. Плюс окончання учоби, да? Тобто теж щасливий момент. Вот. Ну, в принципі, це саме такі основні моменти. Чого ви очікуєте від 2014-го? Что надеюсь, что 2014 год будет еще лучше, чем 2013 год. Что что-то произойдет хорошее не только у меня, но и думаю, что в жизнях остальных людей тоже. А як ви от сприймаєте події політичні, які відбуваються наприкінці року? Можливо, є якісь у вас побажання, щоб в країні щось налагодилось? Ну, я, конечно, хотела бы, чтобы наша страна вошла в Европу, да, то есть я поддерживаю всех тех, кто на Майдане, то есть я с ними морально, да, я не могу там присутствовать, но я, конечно, только за. Ничего такого, мабуть, ничего цікавого, робота, дом. Цілий рік. Ну, Євромайдан, може, ще в кінці року. Да, мені вибори. А чого ви очікуєте від прийдешнього року? Ну, очікую. Хочу, щоб наша країна жила добре, щоб наші люди жили щасливо. Чому б і ні? Ми цього достойні, ми заслужили цього. Наша країна така багата, а ми оце так живемо. Хочеться добра для нашої країни. Ну, особливим нічим. Звичайний рік такий. Не було у вас ніяких, може, подорожей цікавих, чи покупок, чи зустрілися з тим, кого не бачили декілька років? Подорожі були, відпочила в Криму. Недалеко, звичайно, але трішечки так. Зустрічі були, да, це було. А так рік, ну, в деякому плані напружений, але такий, в політичному плані дуже такий напружений. Хотілося, щоб наші черкаси трошки розумніші були, наші люди, наш народ, особливо пенсіонери, щоб менше куплялися на гроші, щоб трішечки морально вище були і трішки думали про те, як далі жити. Менше продавалися ці владі, це саме головне. Тоді наша молодь буде краще жити. Чого ви очікуєте від 2014-го? Найперше, що ви хотіли? 2014-го чи очікуєте? Змін, звичайно, змін. Змін в своєму житті, також змін в державі, особливо. У мене двоє синів, я хочу, щоб їм жилось краще, щоб наша держава була краща, не така, як зараз, і не те, що ще зараз відбувається. Ну, за своїх дітей більше, я так, щоб їм було. А що ви готові зробити особисто ви, можливо, щось вам під силу? Ви знаєте, що мені під силу, те я роблю, але мало чого залежить від того, що ти хочеш, розумієте? Деякі так проблеми, моменти я зможу рішити, але не все так удається, як хотілося б, тому що ну, таке життя, мабуть. Ну, а головне – вірити в краще, в ціль, і все буде добре.